головні ж пальмові гілки вручатимуть буквально сьогодні ввечері. Цього року знаменитий фестиваль був сповнений курйозів і скандалів. Про все це з залаштунків знаменитого кінофесту ексклюзивно для «Фактів тижня» Микола Тірільов. Слова стосуються і небезсилання актори-режисери, що тільки назбираються підкорити Каннський Олімп. Дякую на ICV. Канадець Езекіл Лемба, який мешкає у Парижі, приїхав на Лазурне узбережжя власним коштом, аби вмовити канських небожителів включити його фільм «Принц Гетто» до офіційної програми наступного 66-го фестивалю. В серпні його вже показуватимуть у Канаді, у Франції наприкінці 2012-го. Тут, у Каннах, я вже зустрів кілька американських зірок, що пообіцяли мені підтримку. А коли фестиваль закінчиться, я поїду до Києва на чемпіонат Європи, аби підтримати збірну Франції та персонально Андрія Шевченка. Серед тих, хто цього року